Моєю творчістю гаптоване життя. В Кропивницькому показали театральні костюми і вишивки відомої в Україні, Росії, Болгарії художниці модельєра радянських часів Земфіри Штирьової. На виставці представлені народні костюми, головні убори та панно вишиті Земфірою Штирьовою. Це вишивка на українські, російські та болгарські мотиви. 10 років свого життя Земфіра Іванівна прожила в Мурманську. Там розробила і створила оригінальні костюми малих народів півночі, за які отримала золоту медаль на всесоюзній виставці народного господарства. Вже 3 роки майстриня проживає в Кропивницькому і попри свій поважний вік має чимало творчих задумів. Я вишиваю і от індійськими нитками, вони не линяють. Во-первых, видите, оттеночки, які можна дати оттенки, як живий цвіточок. Я його спочатку з натури нарисую, потім превращу в орнамент, але зараз таких індійських ниток немає у мене. Ми пригласили її в Кіровоград, тому що вона одна з тих болгар, які можуть показати болгарщину. А вона молодець, вона вміє показати себе і при цьому підчеркнути, що вона болгарка. І такий чоловік нам потрібен.